За добу четверо загиблих від covid 19 в Одеському регіоні. Загалом в області за період пандемії через коронавірус пішла з життя 71 людина. А от тенденція захворюваності каже про певний спад. Добовий показник нових інфікованих становить 65 осіб. Це дещо менше, ніж протягом останнього тижня, коли майже кожного дня приріст хворих сягав понад 100 людей. Загалом від початку пандемії на Одещині захворіло 4230 жителів.